приймала унія у Русинському Ужгороді? Як знаємо, в 1596 році сталася Брестська унія. Но вона була Западно-Руська унія. Вона була введена для руських тогдашньої Западної Руси. Однак мукачівські архієреї православні довго не приймали унію держави православ'я. Ну от руно через 50 років, 24 апреля 46 года, 1646 года, в костелі Ужгородського замка 63 священники, як кажуть історики, у присутстві егерського католицького єпископа підписали Ужгородську Русинську унію. Замітьте, ми будемо говорити лем про Русинську унію Ужгородську, бо та була Брестська для теперішніх білорусів, малорусів, руських, а наша Ужгородська Русинська унія була спеціально іменно як для русинів Карпатської Руси. Бо согласно їй, мукачівські єпископи повинні були утверждатися Римом, римською курією так називалося, а уніатському духовенству нібито представлялися всі права і привілегії римокатолицького священства, но більшинство православного духовенства, котре не подержало унію, бо з часом увиділи, що обіцяння Рима не сповнилися. Підписали унію 63 із 690, по другим істочникам вище 1000 православних священиків древньої Мукачівської єпархії. У зв'язку з переходом края в унію, православний єпископ Мефодій Раковецький переніс свою кафедру на Мараморш у 1690 році, і з того часу Мараморош і донині остався унікально православним краєм, твердиня православ'я якого донині доказана. Хоч там і є частю і уніати, але вони у переважному меншинстві.